Не тільки в школі діти дізнаються багато цікавого та корисного. Існує і багато гуртків позашкільної освіти, де діти себе реалізують. В гурток бісероплетіння можна записатись із 5 років. Вже такі маленькі діти почнуть створювати вироби, які навчаться цінувати. Також такий вид діяльності допомагає розвинути дрібну моторику рук і розширити уявлення про форми та кольори. Звісно, у нас групи всі наповнені, у нас група налічується до 15 дітей. Діти займаються 2-3 рази в тиждень, в залежності від їхнього бажання. І від можливості батьків водити таких дітей, тому що ви розумієте, що маленькі діти самі в гуртки наші не можуть прийти. Якщо батьки зацікавлені в першу чергу, щоб їхні діти розвивалися, діти будуть відвідувати наші гуртки. Вже майже півстоліття функціонує гурток авіамоделювання. До нього записують учнів, починаючи з 5 класу. Для початку їх навчають азам, потім переходять до завдань, які пов'язані з інженерією. Також займаються виготовленням та запуском кордових авіамоделей. Майструють літаки, які керуються пультом управління. І зовсім нещодавно розпочали збирати дрони. У нас є симулятор комп'ютерний. Бойці приходили, училися літати. Потім мій ученик зробив тренувальну модель радіоуправляємою, учив їх літати, їздили в аеропорт этот наш, училися літати. Потім ремонтували, робили дрони, пускай не зовсім там, понятне діло, у нас немає таких можливостей, але літали, робили. З 2015 року на базі діє гурток юного журналіста. На даний момент такий гуманітарний напрямок користується неабиякою популярністю. На базі існує одна група, у якій навчаються дівчата різного віку. Такий напрямок розвиває комунікацію, навчає писати цікаві статті та, звісно, дає можливість друкуватися у місцевих виданнях. За 14 років вони досягли чималих успіхів. Щороку випускаємо альманах, випускаємо свою газету. Дуже багато відео. У нас в нашій фільмотеці вже більше 200 фільмів наших, радіопередачі. Ну що, друкуємося в газеті Хмельницької міської ради Проскурів. На сайтах будь-яких громадських організацій дуже багато нас друкують. На сайті міської ради друкуємося. Зазвичай саме позашкільна освіта визначає вибір професій у майбутньому. Мені дуже подобається, я взагалі насолоджуюся від цього, мені подобається ця робота, і я планую в майбутньому з цим теж пов'язати своє життя. На презентацію прийшли вже майже випускники танцювального гуртка. Вони 11 років пліч-опліч виступали та тренувалися. Кажуть, саме цей гурток їм допоміг знайти кращих друзів. Якби я не пішла танцювати, мені здається, я б просто сиділа вдома і нічого не робила. А так танці дали мені нових друзів, дали мені сенс мого життя. Загалом на базі Палацу творчості дітей та юнацтва пропонують 8 основних напрямків позашкільної освіти. Це технічна творчість, декоративно-ужиткова, хореографічна, вокальна, гуманітарний напрям. Різноманітність пропозицій допоможе знайти дитині гурток, який буде відповідати її бажанням та талантам. Оксана Медведєва, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.